сьогодні паралізував столицю після кількох днів весняної погоди. Мало хто очікував таких опадів. Зранку Київ зупинився у 10-бальних заторах, працює з перебоями громадський транспорт, окрім метро. Люди ринули в підземку, тож тут були величезні черги, чимало киян діставалися на роботу пішки, діти спізнилися до шкіл, ходити по тротуарах складно через снігові замети. Відранку обмежено в'їзд великогабаритного транспорту до столиці. Снігоочисна техніка працює, а чи справляються комунальники, бачила Марина Мойсеєнко. Столицю засипає снігом, рух транспорту обмежено, дороги в пробках. Синоптики обіцяють пониження температури повітря, а в'їзд у місто для великогабаритних машин обмежено, поки ведуться масштабні снігоприбиральні роботи. Весняну погоду в столиці за добу змінили зимові пейзажі. Дістатися на роботу та навчання зранку стало справжнім випробуванням. Взагалі не чистять дороги. Я з Ленинградської площі їхав більше часу на роботу. Я думав, хоч десь в центрі чистять. Взагалі ніхто не чистить дороги, не посипають. Затори паралізували столицю. Через величезну кількість снігу громадський транспорт Києва за винятком метрополітену працював з перебоями. Чимало киян діставалися на роботу пішки. Малечі спізнилися у школи. Комунальники запевняють, снігоочисну техніку вивели своєчасно. Однак впоратися з кучугурами вдалося не у всіх районах міста. Сніг не перестає. І ми зараз розбили всі машини по колонам, по дві, по три машини, їздимо по вулицях, зачищаємо сніг, ну, розширяємо проїжджу частину по можливості. Готуємося, працюємо. Трактора виїхали, ну не сподіваємо. В аеропорту жуляни запізнюються рейси. Інші служби працюють в штатному режимі. Лише тимчасово обмежений в'їзд у місто великогабаритного транспорту. Синоптики запевняють, снігопад зменшиться вже в другій половині дня. Однак черговим випробуванням для киян стануть морози. Пориви вітру ми не очікуємо. Тобто все, що налипло, нависло, воно так і буде залишатися. Я би сказав, що людям треба буде обережними ходити біля дахів. Тут кажуть, що недовго зимову казку природа подарувала лише киянам. Аби сюрпризи погоди не затьмарили настрій, фахівці попереджають про обережність у пересуванні і водіїв, і пішоходів. Марина Мойсеєнко, Олександр Чесноков. Факти. ICTV.